Крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Слова поетеси Ліни Костенко навіки вшановують пам'ять вбитих російськими загарбниками студентів та викладачів. Та на знак високої пошани та вічної пам'яті усім загиблим воїнам під час війни в Україні ми відкриваємо пам'ятний знак. У пам'ять про тих, хто загинув за наше право на вільне життя. Серед них – Денис Ковач. Виш захисник закінчив всього 4 роки тому. На фронт пішов добровольцем з перших днів війни і попри відмову у ТЦК. 24 лютого він пішов до воєнкомату, але там його не взяли. А 26 лютого він вже був в частині, він знайшов, куди себе приткнути. Він сказав, я не зможу так бути, я не можу бути на... Ну тут я не можу, я бросаю роботу, я все, я йду на війну. Я кажу, ну вас потерпи трошки, ти ще ж можеш, ну не забирають. Ні, мама, я так не можу, я військовообов'язаний, все. Родина Дорошуків також втратила свого захисника. Сина, батька та брата Миколу. Найстрашніше, що можна побачити в цьому житті, це коли матір ховає свого сина. Коля загинув у Донецькій області у селі Розівка, це було майже на нулі. Загинув від осколкового поранення. У нього залишилася донька, якій зараз 4 роки, і залишився син, якому 11 років. Як сказати доньці, що папи Колі немає, і мишка, як він її називав, наша сім'я ще не знає. Денис, Микола та ще багато захисників більше ніколи не повернуться до своїх родин. Та про них і їхній подвиг не забувають. Музей нашого університету має вже експозицію. В центральному холі є портрети наших героїв, які, на жаль, пішли від нас через військову агресію Російської Федерації. Безумовно, це все життя буде супроводжувати нас, їх вчинки. Ми будемо пам'ятати їх і будемо робити все, щоб Україна була вільною, незалежною назавжди. Рідні ж загиблих впевнені – перемога за Україною. І просять згадувати про полеглих захисників завжди з усмішкою. Я би хотіла сказати, звернутися до молоді. Ви такі гарні, класні, усміхнені, правда. І я дуже щиро вам хочу побажати сказати вам ті слова, які би зараз сказав мій брат, а я впевнена в цьому точно. Народ, прорвемося, все буде класно. Правда. Ніколь Савченко, Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».